Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Понад 54% виборців проголосували на Тернопільщині, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На окрузі 163 у Тернополі проголосували 80204 особи. По окрузі 164 із центром Узбаражі 88072 особи. 98133 людей проголосували на окрузі 165 із центром Узборові. На окрузі 166, що у Теробовлі, проголосували 90872 особи. І 76634 виборці проголосували на 167 окрузі із центром у Чорткові. Повідомили голови цих комісій Юрій Гуман, Євген Шеремет, Михайло Пласконь, Віктор Гурин, Іван Синишин. Станом на цю годину по 163 окрузі опрацьовано понад 22% протоколів. Лідерує партія «Слуга народу», за неї проголосували понад 29% виборців. По цьому окрузі у лідерах Андрій Богданець. За нього віддали свої голоси понад 25,5% виборців. По 164 окрузі опрацьовано понад 60% протоколів. Лідерує партія «Слуга народу». За неї проголосували понад 32% виборців. По цьому окрузі із мажоритарників лідирує представник партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Михайло Головко. 165-й округ опрацьовано протоколів 46%. Лідирує партія «Слуга народу». За неї проголосували понад 27% виборців. По цьому окрузі лідирує самовисуванець Іван Чайківський. За нього проголосували понад 37% виборців. 166-й округ опрацьовано понад 31% протоколів. Лідирує партія «Слуга народу». У неї понад 31% голосів. І лідирує самовисуванець Микола Люшняк. У нього понад 32% голосів виборців. І 167-й округ опрацьовано протоколів понад 56%. Лідирує партія «Слуга народу». У неї понад 31% голосів. І Володимир Шматько від партії «Сила людей». У нього понад 22% голосів виборців. Стадворічний житель села Хлопівка Хоростківської громади Петро Федак за своє життя не пропустив жодних виборів. Каже, вперше голосував у 1935 році. У день виборів 21 липня цього року разом з родиною прийшов на виборчу дільницю, аби проголосувати. Із довгожителем спілкувалася Любов Гадомська. Ми знаходимося на виборчій дільниці номер 260 у селі Хлопівка Хоростківської громади. Сьогодні тут голосуватиме найстарший житель села – 102-річний Петро Федорович Федак. Перед голосуванням Петро Федак прийшов до місцевого храму. Сьогодні у його правнука Арсена перше причастя. Після служби в церкві з родиною йде на виборчу дільницю. Чоловік розповідає, за своє життя не пропустив жодних виборів. По 91. Я голосую за мир і спокій. А зараз настав час, Україна повинна стати сама на ноги і показати світу, що ми українці. Наша держава мусить бути, і вона є, і буде. З нами Бог. Найстарший син Петра Федака Михайло розповідає, перед кожними виборами батько давав їм настанови. Мій ще нас підтримує, бо кажуть, думайте, за кого голосувати. Каже, ви молоді, думайте і надійтесь на краще. Член дільничної комісії Богдан Асеньків розповідає, Петро Федак – єдиний з майже тисячі жителів Хлопівки, якому понад 100 років. За її словами, старожил відмовився від голосування на дому. 31 виборець буде голосувати на дому. До нього не йдуть голосувати, він сам приходить, голосує, чітко знає, за кого він хоче голосувати. Помолися, лягай спати, чи все Петро Федак ділиться рецептом довголіття. За те, що ти нишпір начував, значить, Бог допомагає. Я вірю в то і буду вірити до кінця свого життя. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. І
на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі. Їх є 8. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 немовлят. 2 хлопчики і 2 дівчинки. Повідомила медсестра Наталя Фігурська. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося також 4 дітей, 3 дівчинки і хлопчик, розповіла акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.